На Гостині в останній день навчального року прикордонники приймали школярів, показували техніку, зброю та кінологічні трюки. Захід відбувся на базі штабу у селі Гриценкове Сумського району. Німецькій вівчарці Айді 3 роки. Собака-детектор. Працює це взривчаті вещества, тротил, гексоген, пороха, нітрогліцеринові. Працює це на автомобілі, на сумки, на ЖД-вагони. Вот. Собака была со мной в станице в Луганском районе в 2015 году. Кое-что нашла. Крім кінологів, техніка і засоби для виявлення порушників. Серед 13 машин у однієї з них – тепловізорний комплекс. Він розрахований для спостерігання за кордоном. Мені найбільше сподобались машини, тому що вони по-своєму унікальні. І одна вимірює радіацію. Одна спостерігає за воєнною технікою, у однієї – броньоване стекло. Мені подобається мотоцикл і машина, тому що на машині можна глянути, що там, де самоліти літять, що можна глянути, там, де люди. А мотоцикл, тому що він удобний і високий. Тут є і зброя. Мені більше сподобалася воєнна техніка і ця надзвичайно легка зброя, яка може знищити танк. Наостанок дітей пригущали польовою кашею. Маргарита Сахно, Віктор Лапченко. На часі новини.